Тим часом у Черкасах знову ж таки на Хавторі взяли прокурора місцевого відомства та адвоката. Операцію розгорнула Служба безпеки України та Генеральна прокуратура. Правоохоронці встановили, що ті вимагали від черкащанина 8 тисяч доларів. Мовляв, правоборець за спільною змовою з захисником ще з минулого року вимагали з підозрюваного гроші. Прокурор обіцяв змінити кваліфікацію правопорушення щодо незаконного зберігання та збуту наркотиків на менш тяжку. Оперативники затримали зловмисників під час отримання понад 4 тисяч доларів. Нині відкрите відповідне провадження. Вирішується питання щодо оголошення затриманим про підозру в скоєнні злочину та обрання їм запобіжного заходу.